А терористів, коли... Оцінюється! Ні, ви не казали. Оце на терористів роблять. Нас атакують. Коротеньке слово таке. Ні, в комп'ютерних іграх часто називають. Коли на боса роблять. Все. Ага, блядь. Акт, я не знаю. Він Америку відкрив. Колумб. А латинською мовою додайте закінчене латинське. Колумбус. Він такий, там вирощують таке, ну, вдома вирощують на підвіконі, щоб воно красиве було. Два слова, ні. Пікасони. Ні. А що він вирощують таке красиве з колістками? Пікош! Важна рослина. Все. Окей. А ми? А мені не дивилися. Квіткові гроші, все правильно. Скільки? Два. Два. Все, далі ми теж. Ми сьогодні. Ама, дальше ми. Так, так, згадано. О, емоція. Емоція. Давай я сам. Ну, давай. Давай. Тепо катує, да?